На часі тема дня. Усіх вітаємо. У Хмельницькому, як і в області, загалом стартувала активна фаза вакцинації проти кору. Подробиці з'ясуємо з начальником Хмельницького міського управління охорони здоров'я Борисом Ткачем. Добрий вечір. Вітаю вас. Пане Борисо, знаю, що ви маєте дані про випадки захворюваності на кір станом на початок травня, так? Так. Будь ласка, озвучте. Я хотів би так порівняти з попередніми роками, тому що захворюваність на кір, вона в останні роки так стрімко зростає. І ця ситуація не тільки там в місті Хмельницькому, Хмельницькій області чи в Україні, а це загалом проблема європейського масштабу. Але лідером серед країн Європи все-таки є Україна. І в останній час лідером в Україні стала Хмельницька область саме. По місту Хмельницькому, якщо в 2017 році, тоді, коли цей спалах кору саме тільки розпочинався, то в нас захворіла на кір одна людина за цілий рік. В минулому році ми мали за 2018 рік 345 випадків захворювання на кору, то в цьому році за перших 4 місяці року ми маємо понад 700 захворювань на кір. Тобто цей ланцюжок, він не припиняється, він навпаки наростає. І саме, зважаючи на це, Міністерство охорони здоров'я ініціювало проведення так званої спецоперації «Антикір» в Хмельницькій області, ну і в тому числі в місті Хмельницькому. Я доповню вашу інформацію тим, що повідомила от буквально нещодавно завідуюча відділення Хмельницького обласного центру лабораторних досліджень Тетяна Федак. Станом на сьогодні, це від початку року, в області на кір захворіло 3855 чоловік, дітей і дорослих практично порівно. Порівняно з аналогічним періодом минулого року, це у 15 разів більше. Наше місто продовжує лідирувати і на фоні всієї України за захворюваністю на кір? Ну, я не маю такої інформації, якщо порівнювати міста, але область на даний час є лідером. Ну, а місто Хмельницький, як обласний центр, як місто, де найбільше скупчення населення, воно теж лідирує в області. Ну, і основним все-таки шляхом боротьби з тим, щоб перервати цей ланцюжок, це все-таки є імунізація. Так, зараз ми про це детальніше поговоримо. Ви про це нагадали, що оголошено було Міністерством охорони здоров'я спецоперацію, і на початку квітня виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун була в Хмельницькому і деталізувала, як і що має відбуватися. До речі, в обласному департаменті охорони здоров'я цьому періоду дали більш м'яке визначення – додаткові заходи імунізації. Про це повідомила заступниця директора департаменту Тетяна Косовська у темі дня місяць тому. А інша учасниця ефіру, заступниця обласного департаменту освіти і науки Валентина Блажуєвська, тоді повідомила про початок збирання інформації про реальний стан вакцинування дітей. Які цифри є насправді, які на папері? Послухаємо. Насамперед ми маємо зібрати інформацію, яка має бути достовірною, як і в закладах, так і в освіти, так і в закладах охорони здоров'я. Про яку інформацію ви зараз говорите? Там інформацію про те, які діти вакциновані, скільки вакцин вони отримали, чи вони повністю першу і другу вакцину отримали, чи вони тільки одну, чи зовсім не вакциновані. І надати роз'яснену роботу батькам усім про те, що це яка є необхідність. І друге, взяти в них згоду, якщо є така потреба, що треба вакцинувати дитину, письмову згоду на вакцинацію дитини. А також, крім того, що вони можуть ще провести вакцинацію уже після того, як ми зберемо всю інформацію, але і в цей період до кінця місяця кожен із батьків за місцем проживання у свого лікаря може пройти вакцинування, надати інформацію, що дитина отримала вакцинацію. Тому таку роз'яснену роботу було надано освітянам насамперед, ну і зрозуміло, медики знають. Пане Борисе, то йшлося про область, а у Хмельницькому збирали достовірні дані про дітей вакцинованих насправді і на папері? Так, дійсно, ми проводили таку верифікацію щеплень між управлінням охорони здоров'я і департаментом освіти, тому що часто буває така ситуація, коли дитина щепиться, але довідку про щеплення в освіту не приносили, в нас воно рахується як воно дитя.
як щеплена в освіті, таких інформації нема, через те таку от звірку ми проводили. Крім того, ми робили ще аналіз самої захворюваності. Скільки людей з тих, що захворіли, скільки було щеплених, скільки не щеплених, скільки не мали інформацію. І коли мова йде про те, що щепись, не щепись, а все одно захворієш, ну то ті люди, які отримали повний курс щеплення і все-таки захворіли, вони складають 7% від всіх захворівших. Тобто захворіти можна і після щеплення. Просто захворювання при цьому протікає в більш легкій формі. І, ну, і це невеликий відсоток тих, хто хворіє, коли отримав повний курс щеплення. Зараз Міністерство охорони здоров'я пішло на зустріч, трошки активізувалося в плані щеплень в тому, що нема обмежень для дорослих по щепленню. Тобто контактні дорослі, які були в контакті з захворілими хворими, а також групи ризику, сюди відносяться вихователі дитячих садочків, вчителі шкіл, закладів там, середньої спеціальної освіти, вишів, медичні працівники і працівники, чи військовослужбовці, працівники силових структур, вони всі відносяться до груп ризику. Якщо раніше це було обмеження 30-річним віком щеплення, то зараз наказом МОЗу оце вікове обмеження знято. І так само от, з 14 травня ми розпочали такі виїзні бригади мобільних груп по закладах освіти і проводимо щеплення як дітей, так і працівників цих закладів. Стосовно цих мобільних груп, чи вистачає фахівців, транспорту для того, щоб повністю охопити? І, до речі, скількох все ж таки дітей і дорослих плануєте охопити впродовж цієї спецоперації? Ну, плануємо охопити близько 6 тисяч, це і дітей, і дорослих. Це додаткове вакцинування до тих, які вже пройшли вакцинування або включені в план вакцинації згідно календаря щеплень. Зараз, от, по суті, за два дні, за 14-15 травня, у нас вже пройшло вакцинації близько 600 пацієнтів. Це понад 350 дітей і майже 250 дорослих, ну, тих, які працюють в закладах освіти. Створено 6 мобільних груп, це з двох центрів первинної медико-санітарної допомоги, які забезпечені і холодовими елементами, і контейнерами для транспортування вакцин, всіма розхідними матеріалами. Вакцин у нас теж поки що достатньо. Зараз на даний час залишок вакцин майже 4 тисячі доз. І в подальшому нам ще планується, ми плануємо отримувати ще додаткові дози. Тобто така от компанія по вакцинації іде. Ну і ще раз, можливо, повторюсь, але це єдиний шлях розірвати оцей ланцюжок захворювань і створення так званого колективного імунітету. Я усе ж хотіла повернутися до того моменту, про який я запитала, стосовно дітей, які щеплені насправді і щеплені, скажімо так, на папері. Тому що коли була Уляна Супрун, вона визнала той факт, вона наводила приклад Львівщини, що там дійсно з'ясувалося, що багато дітей мали, ну, фіктивні, скажімо, довідки, насправді не були щеплені. І батьки зверталися з тим, щоб насправді щепили. Чи були такі випадки виявлені у нас в місті? У нас були такі поодинокі випадки, коли батьки самі зверталися і заявляли, що в нас от записано, але ми їх насправді не робили. Але це, ну, буквально кілька випадків таких. Перевірити це, ну, не так просто, тому що якщо всі записи кругом зроблені грамотно, і самі батьки заперечують про те, що це фіктивно, довести це важко. Ну, насправді я таке сподіваюся, що це є такі, але невелика кількість. Але такі звернення від батьків були про те, що хоч в нас і записано, але ми точно знаємо, що не вакциновані, просимо провакцинувати. І в даному випадку ми вакцинуємо без будь-яких таких заперечень. Оці заходи антикір в межах спецоперації, вони ж відбуваються спільно з закладами освіти, як ви згадуєте. Так. З усіма знайшли порозуміння, якихось не виникало непорозумінь чи нюансів? Дивіться, серед захворілих людей, які захворіли на кір, у нас все-таки більшість – це дорослі. Тому що вакцинація серед дітей, незважаючи на те, що все-таки акцент йде на дітей, але вакцинація у нас в місті, вона, в принципі, проходила непогано.
А дорослих багато є, які попадали в той період, коли не було вакцин, які десь попадали в таку антивакцинальну кампанію, відмовлялись від вакцинації. Тобто все-таки серед захворілих більшість складають дорослі. І саме з дорослими з приводу вакцинації було такі, найбільше якихось таких тертя, тому що виникали питання, я десь колись перехворів в дитинстві, можливо, я щепився, але не знаю і більше не хочу. Ми проводили роз'яснення, якщо хтось і перехворів, дійсно, після перенесеного кору створюється такий пожиттєвий імунітет. Повторно люди на кір не хворіють. Але потрібно або принести підтверджуючі документи про те, що дійсно перенесений з того часу, або сходити в лабораторію, здати аналіз на так звану напруженість імунітету до кору, і якщо імунітет достатній, вакцинації не потрібно. Дещо таке сприйнято було критично про те, що дітей і педагогів можемо не допустити до навчального процесу. Дійсно, є закон України про захист від інфекційних захворювань. Закон прийнятий ще в 2000 році. Пізніше до нього вносилися правки, але він вже такий діючий і давно. Він передбачає про те, що нещеплених дітей можна не допускати до навчання в навчальних закладах, а працівників таких великих колективів, де є загроза зараження, можна не допускати до роботи. А дозвольте, я вас перезупиню, ми подивимось сюжет саме на цю тему і продовжимо розмову. Моя колега Леся Боровець поспілкувалася із тими, хто за щеплення і проти них. Прошу сюжет. Своїй молодшій доньці хмельничанка Наталія Шмурікова щеплень не робить, бо вважає їх шкідливими, тому виступає за природній імунітет. Коли людина поцікавиться, з чого складаються щеплення, які побічні явища цих щеплень, наскільки вони можуть більше травмувати дитину, ніж зробити її здоровішою, то батьки такі замисляться, а чи варто робити щеплення, чи, можливо, варто перехворіти на кір і мати природній імунітет. Я не хочу, щоб мене хтось змушував робити щеплення моїм дітям примусово. Робити вакцинацію згідно з календарем щеплень, щоб у дитини був імунітет, планує Людмила Гоцюр. Вакцинацію дитини будемо робити для того, щоб дитина спокійно пішла в садочок і в школу вже потім, і вона не хворіла і не заражала дітей біля себе. План заходів Комісії техногенної безпеки з надзвичайних ситуацій передбачає імунізацію від кору нещеплених дітей та груп ризику серед дорослих, зокрема військових, медиків, педагогів, поліції та рятувальників. Про це каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. За його словами, в місті є достатня кількість безкоштовної вакцини. Є закон України про захист від інфекційних захворювань, який передбачає, з одної сторони, недопущення учнів, взагалі дітей в організовані колективи, якщо вони не щеплені, і недопущення людей, які спілкуються з великою масою інших людей, це в першу чергу ми зараз говоримо про педагогів, недопущення до роботи, якщо вони не щеплені. Недопуск дітей до освітніх закладів є грубим порушенням їхніх конституційних прав, каже київський адвокат Сергій Гула. Стаття 53 Конституції України чітко передбачає доступність освіти для кожного, а відповідне роз'яснення Конституційного суду чітко передбачено, що нікому не може бути обмежено в праві на доступ до освіти. Окрім того, стаття 6, якщо я не помиляюсь, профільного закону про освіту, чітко передбачає, що дитина в незалежності від стану здоров'я може відвідувати освітні заклади. Адвокат додає, порушуються також профільні закони МОЗу. Закон України про запобігання інфекційним захворюванням чітко передбачений недопуск до дитячих закладів. Тоді як школи і дитячі садочки не є дитячими закладами, а освітніми закладами. Тому на сьогодні недопуск нещеплених дітей є порушенням цього профільного закону. Листи з міністерств не є нормативними документами, що визначають права чи обов'язки громадян. Тому посилання на них є правовою безвідповідальністю, каже адвокат. Така от законодавча колізія. От як вона вирішується у Хмельницькому? Я ще раз хотів би підкреслити, що все-таки закон України прийнятий про запобігання інфекційних захворювань, прийнятий ще в 2000 році,
Ну і поки епідеміологічна ситуація була більш-менш спокійна, ми якось частково закривали очі на оці пункти, де написано про недопущення. Враховуючи серйозність захворюваності на кір, ми все-таки повернулись до цього закону. Про те, що говорив адвокат, про порушення права на освіту. Ну, освіта, якраз згідно закону про освіту, передбачається не тільки стаціонарні види освіт, заочне, дистанційне, здача екстерном і тому подібне. Тобто освіту можна здобувати будь-якими іншими методами. Вони можливі в Хмельницькому такі методи? Ну, звісно, чому ж ні. Через те, ну, аж настільки радикально, щоб ну, хтось стояв на вході і не допускав дітей до школи, ми настільки не йдемо. Ми все-таки стараємося пояснювати, роз'яснювати. Хоча лист про нагадування і виконання пунктів закону України ми розіслали по навчальних закладах. Про те, що, як говорила одна з мамів в сюжеті, про те, що хай батьки задумаються, то от батьки, які бачать в лікарні, як на сусідньому ліжку там помирає дитина від правцю, або переносить важку форму там пневмонії, енцефаліту, слава Богу, у нас поки що смертності серед дітей від кору немає, він теж задумається, вакцинувати чи не вакцинувати. І я взагалі вважаю, що щеплення, вакцинація – це все-таки великий прогрес, який колись стався переломним, який допоміг в світі перебороти велику кількість різних захворювань – це і віспа, і чума. Зараз в зв'язку з такою антивакцинальною кампанією вже маємо інформацію про те, що в Росії є поодинокі випадки чуми, якої раніше взагалі не було в Україні. Через те вакцинуватись все-таки потрібно. Якщо в якихось батьків виникають якісь сумніви в якості вакцини, ми ж не заперечуємо про те, щоб вони придбали вакцину за власні кошти, ту, яку вони хочуть, і ми прищепимо тією вакциною. Але, скажімо так, реакції на введення вакцин, вони відмічаються дуже часто. Тобто вводиться сторонній білок в організм людини, вона реагує, припухає, появляється якась болючість, піднімається температура до субфебрильних цифр. І це нормально. Це нормальна реакція на введення вакцини. Проходить 2-3 дні, ця реакція знімається, і все нормально. І дитина захищена, і реакції такої нема. Є ускладнення і є побічні дії. Це трошки інше, але, слава Богу, в нас в місті Хмельницькому після вакцинації ми такого поки що не зустрічали. Усе ж таки, дітей в освітніх закладах вакцинуєте, маючи письмову згоду від батьків? Ну, звісно, тільки з письмовою згодою. Без згоди ми категорично не маємо права. Діти тільки з згодою батьків. Якщо хтось з батьків має бажання вакцинуватися не в школі, а звернутися до свого педіатра, свого сімейного лікаря, ми теж не заперечуємо. Просто потрібно принести документ про те, що був, звернувся, отримав щеплення. Ну, а вихователі, вони люди дорослі, вони самі дають згоду під час вакцинації. Усе ж таки, відмови від батьків є від щеплення? Ну, в даний, от за ці кілька днів спецоперації, до цього були відмови, періодично вони є, і ті батьки, які так вже дуже категорично налаштовані, вони, як правило, не схиляються до, але от за ці останні кілька днів спецоперації таких відмов практично не було. Уляна Супрун, коли була на Хмельниччині, вона відзначила ефективність спецоперації тієї, що була на Львівщині, але от і ви згадували, і наші експерти в попередньому ефірі говорили про те, що на Хмельниччині от ситуація ускладнюється саме тим, що багато серед захворілих багато дорослих. От чи це повпливає на ефективність всієї спецоперації? Ну, в ході спецоперації ми вакцинуємо також і дорослих. Тому я думаю, що... Але їх важче переконувати, ви казали, так? Важче, але намагаємося переконувати, зустрічаємося в освітніх колективах, з працівниками колективів, відвідуємо батьківські збори, пояснюємо, роз'яснюємо, когось переконуємо, когось, можливо, ні. Ну, але думаю, що ефект має бути. Ну, найефективнішим з цих методів переконання що вважаєте? Які аргументи такі найбільш переконують все ж таки? Ну, по-перше, все-таки інформація, яку ми доносимо батькам про ускладнення захворювань. Тобто перенести сам кір, це, звісно, саме легше, переніс, отримав імунітет,
Але дуже часто кір ускладнюється. Ускладнюється пневмоніями, ускладнюється енцефалітами, які лікуються дуже важко і можуть бути навіть невиліковні. І оце саме страшне. Тобто не страшний кір, страшні його ускладнення. Пояснюємо це. Ну і, звісно, на прикладі своїх, дітей, на прикладі своїх рідних, знайомих, ми показуємо про те, що самі вакцинуємося і всіх запрошуємо. Ми згадували про те, що все одно якась можливість і варіант у дітей є не бути щепленими, якщо батьки там пишуть відмову. Ви зауважили, що в ці дні таких немає. А стосовно дорослих, вони теж можуть відмовити, чи у них все ж таки це має бути обов'язково? Ну, педагоги, які працюють в дитячих колективах, які можуть, по-перше, стати самі об'єктом інфекції і захворіти, з другої сторони, стати переносчиком і заразити велику кількість дітей, все-таки педагогам ми наполягаємо на вакцинації. І знову ж, посилаючись на закон України про запобігання інфекційним захворюванням, попереджаємо, що вони можуть бути недопущені до освітнього процесу. Звісно, тут такі випадки вже були? Ще не було. Але тут до закінчення цього навчального року вже не так багато часу залишилось, залишилось трошки більше тижня. Але в подальшому будуть дитячі табори, в подальшому буде новий навчальний рік, і тоді це вже буде більш строго до цього відносити. А от дійсно, вже завершуєте цей навчальний рік, і на початку проголошення спецоперації планувалося із завершенням цього навчального року і її завершити. От з огляду на те, як це відбувається зараз, встигнете чи якось буде продовжуватися цей процес? Ні, в місті Хмельницькому ми встигнемо. Кожного дня наші 6 бригад працюють в кожному навчальному закладі, тобто кожного дня ми накриваємо по 6 заходів. До кінця навчального року ми їх всі пропрацюємо, скажімо так. Когось вакцинуємо, в когось будемо роз'яснювальні роботи проводити. Є ще в нас трохи проблема з вищими навчальними закладами, з нашими вузами. Багато, дітей, в деяких випадках це вже не діти, а ті вже, які перейшли в дорослий вік, але вони приїжджі, часто нема медичної документації, вакцинований, не вакцинований, трохи важко і збирати інформацію. Ну, і якщо це діти, то важче зібрати згоду від батьків, якщо вони десь не тут, не поруч. Ну, але ми над тим працюємо. Скажіть, будь ласка, які плани, а можливо, рекомендації на от літній період і тим, хто не обов'язково мав вакцинуватися, але захоче? Чи там будуть якісь зміни, чи новини? Дивіться, взагалі спецоперація – це тільки передбачає виїзд оцих мобільних бригад по навчальних заходах. Взагалі вакцинація йде в кожній амбулаторії сімейної медицини. Можна вакцинуватись свого педіатра, свого сімейного лікаря. І хто зараз ще не готовий, але надумає там через тижнів 2-3, через місяць провакцинуватися, звертаєтесь до свого сімейного лікаря і отримуєте вакцинацію. І це стосується не тільки кору, тому що, в принципі, 2019 рік прогнозовано можливий спалах дифтерії, який там з певною періодичністю виникає. І я так само закликав би в першу чергу дорослих, тому що в діти як-не-як, але в нас вони більш-менш нормально щепляться. А у дорослих вакцинація проти правцю і дифтерії, вона в нас дуже на такому низькому рівні. І ще раз кажу, якби хтось побачив цих хворих, які задихаються при дифтерії, яких викручує при правці, це були б такі переконливі аргументи на користь вакцинації. Тобто для дорослих можливі щеплюватися є не тільки від кору. До речі, від кору безкоштовно також для дорослих, так, вакцинація? Так. І ті вакцини від правцю, дифтерії також вони є? Вони всі в нас є в сімейних лікарів. І дорослі мають щепитися з періодичністю в 10 років. Тобто якщо за останні там 5, 6, 8 років щеплення повторно не потрібно, а якщо це було не пам'ятаю коли, варто звернутися до сімейного і все-таки прищепити. Дякую вам, пане Борисе. Дякую усім, хто нас дивився і буде слухати радіоверсію. Усім гарного вечора і нехай щастить.